Мир вам, брати та сестри, матеря. Вітаю вас всіх любові нашого Господа Ісуса Христа, мир вам. Бог є любов, о велике щастя, Бог є любов, любить Він і нас. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Бог є любов, ви гріху служили, Бог є любов, Він вам радість дав. Хай кожний радісно співа та славить, Його хай славить, Бог є любов. Ось тепер так кудись нам виповнити цю правду. Написано, на ким самому дишити людина, але кожним словом, що походить з Божого. Ще написано, спуш Господа Бога свого. Їдися дном, бо ж написано, Господи, вій Богу ти своєму клоняйся і служи одному йому. Покайтеся, бо приблизилось Царство Небесне, і за мною приваслався в людей. Вже не боги духом, бо їхнє Царство Небесне смучені, будуть тішені Божі, лагідні, землю спадкують вони. Вже не голодні та справні правди, вони будуть нагодовані. Вже не милостиві, бо помиловані не будуть. Вже не чисть серцем, бо вони будуть бачити Бога. Вже не миротворці, вони синам Божими стануть. Вже не богині за правду, бо їхнє Царство Небесне. Вже не ви, гаїні перегнати вас будуть, і будуть блудно вас наговорювати всяке слово лихе до мене. Прийдіть та веселіться, нагорода бо ваша велика на небесах, нагнали проки, що були перед вами. Ви сіль землі, коли сіль з вітрів, то ще насолити її. Не вертайся ні на що, хіба що надвір була висипана та потоплена людьми. Весь світ розсвіту. Не може сховатися місто, що стоїть на верховній гори. Не запалить світильника, щоб ставити його посудину, а на свічник і світло в всьому домі. Так ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла, прославляли Отця вашого, що в небі. Не будемо тоді, бо я руйнувати закон чи пророк пішов. Я не руйнувати пішов, але виконати. Говорить, кажу вам, яке небо земля не минеться, ані йота одна, ані жоден день значок і заходу не минеться, аж поки не збудеться все. До порушують на меж цих заповідей, людей так навчіть. Ви буде найменшим в Царстві Небеснім. Ви виконайте навчіть, хто стане великий в Царстві Небеснім. Щоб вам, коли праведність ваша не перевищить праведністю книжників, то фарисеїв, повинен підти в Царстві Небесне. Чули, що було староване наказане. Прибиває, то об'єкт підпадає на судові. Я вам кажу, що кожен гнівиться на брат свого, підпадає вже судові. Скоро брат сварка підпадає Верховному суду, скоро брудний підпадає гієні в генії. Або коли просиш ти його, то жертві удара свого. Тут згадай, що брат щось має в тебе. Але що ти удара свого перед жертівником, і тоді примирись з братом своїм, і тоді повертайся, принось удар. Мирись за своїм супротивником швидко, по пізній дорозі йти, щоб про супротивному суді не віддав. Я, щоб прислужникові тебе не передав, щоб тебе до в'язниці не кинули. Правда кажу тобі, не вийдеш з біту, поки не віддаси ти останнього шелега. Чули, що сказано, нічний перелюб. Я кажу, що кожен, хто подивиться на жінку з пожадливістю, той вже учинив з нею перелюб в серці своєму. Коли праве око твоє спокушає тебе, його виберіть і від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до тіл твоє було кинене. Правиця твоя спокушає тебе, і дітей кинь від себе. Краще тобі, щоб загинув один з своїх членів, аніж до тіл твоє було кинене. Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. Я вам кажу, що кожен допускає дружину свою, крім провини спусти, доводить її до перелюбу. І хто з відпущеної побереться, то чинить перелюб. Ви чули, що було страдання, наказане. Не клянись неправдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не крестися зовсім, ані небом, бо на престол Божий, ні землею, бо ніж їх і оце, ані Єрусалимом, бо він несе царя великого. Клянись головою своєю. Вона однієї волосини ти не можеш вчинити білою чи чорною. Аж слухай би, так, ні, а ще більше на це тебе лукаво. Чули, що сказано, око за око, зуб за зуба. Я кажу, не противити злому. Вдари хто правочку твою, ставимо другу. Хочете позивати, забрати сорочку твою, дай прощаємо. Розсилувати тебе буде відбути подорожжя на милі одну і десь на дві. Просто додай, хто хоче позичити тебе, не відвертайся від нього. Що сказано, люби свого ближнього і на свого ворога. Я кажу, любіть ворогів своїх. Послухайте тих, хто вас проклинає. Говорить вартним, хто ненавидить вас. І моліться тих, хто вас переслідує. Щоб бути синами Отця вашого, що в небі. Що накази сходять сонце своєму над злими, добрими, і дощ посилає на праведних і на неправедних. Коли ви любите тих, хто вас любить, яку нагороду ви маєте? Мене сам ми такі роблять. Коли вітають такі добрачі своїх, то що ж особливо робите? Чи погано не чинять так? Будьте досконалі, Отець ваш Небесний. Тріться вставляти свої милостині перед ними, що бачили вас.
а дні то не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. У школі чиншти милостиню, не сорми перед себе, як то робить лицемір, у снах та вулицях, щоб їх бачили люди. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли чиниш милостиню, не знатиме ліва рука твоя, що робить правиця твоя, щоб приємна була твоя милостиня, а Отець, що бачите, є в небес тобі явно. Як молитися, то не будьте як ті лицеміри, що люблять ставати і молитися по синах та на прихрестях, що бачили люди. Бо правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли молишся, увійди до своєї комірщини, зачини свої двері, помолися оцею своєму, що в тайні, а Отець, що бачите, є в небес тобі явно. Як молись, не прикаже зайвий, поганий. Думають, їм вони будуть безсловні за своє веломовство. Тож не подобляється їм, бо знає Отець ваш Небесний, чого ви потребуєте, що ніж це ваше прохання. Тож моліться отак. Отче наш, що живеш на небесах, нехай світить ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на небі. І наш щоденний день сьогодні, і простим долги наші, яку ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у пробовання, але визволи нас від лукавого. Твоє царство і сила і слава на віки. Амінь. Але для нього проси пророк їхній, то просить і вам ж Небесний Отець. Коли ви не будете лінію прощати, то Отець ваш Небесний просить вам пророків ваших. А як постите, не будьте сумні, як у ті лицеміри. Вони позміняють обличчя свої, що бачать люди, що постять вони. Справді кажу вам, не мають вже нагороду свою. Ти коли постиш, намасти свою голову і лице своє мило, щоб ти посту свого не виявив людям, а оцею своїм, що в тайні. А Отець, що бачите, таємний, дасть тобі явно. Складайте скарби собі на землі, нищить їх ніг та ржа, де злодії підкопують та вкрадають. А й теж собі скарби на небі, де ні міні ржа їх не нищить, та злодії до них не підкопуються та не крадуть. Буде скарб твій, там буде серце твоє. Око то світильник для тіла. Якщо око твоє буде здорове, то і світіло твоє буде світле. Коли твоє око лихе було, то світіло твоє буде темне. Коли світло, що тобі є темрява, така ж та велика темрява. Ніхто двом панам служити не може. Одного зненавидить, другого буде любити. А ви триматися одного, другого знехтує, не можете Богові служити і мамоні. Через те, що не житься про час, ви кажучи, що ми будемо їсти, що не пити, ні про тіло своє, що ми задягнемось. Тож найбільше від її життя, від одягу тіло, гляньте птахи небесних. Не сіть, не жнуть, не колуні, та проте ваш небесний Отець їх годує, що ж ви набагато вартніші за них. Хто ж із вас, коли журиться, зможе додати до зросту свого до ліктя одного? І проводять, що ви клопочетесь. Гляньте на польові ювілеї, як зростають вони. Не шить, не бредуть. Ми говоримо, що сам Соломон у всій славі своїй не вдягся отак, як вона із них. Коли Бог полює траву, сьогодні сіє, а завтра печ кидається, Бог так вдягає, стільки ж краще вдягне він вас, маловірний. Представим, що не житься про життя своє, кажучи, що ми будемо їсти, що ми будемо пити, про тіло своє, що ми одягнемось. Про всього того погано шукають. А знаєте, ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Шукайте перше царство Боже правди його, це все вам не дасться. Тож не журіться про завтрашній день, завтрашній день сам про себе турбується, досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, що і вас не судили. Бо ж яким словом судити будете, тим, що судять, пас, з якої міри буде, міри такої мірить і вам. Що хлопець і брата твої, заспу побачив, що колодиш у власному оці не чуєш. Так скаже до брата свого, дай я вийму заспу ока твого, коли він колода у власному оці. Це міра, вийм бачиш колоду з власного ока, потім бачиш, як мені заспалку з ока брата твого. Не кидайте святого пса, розсувайте перед своїх перед свиньми, щоб вони не розтоптали їх ногами своїми і, обернувшись, не розшматували вас. Просіть будемо дано, шукайте, знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, держить, хто шукає, знаходить, хто стукає, відчинять йому. Серед вас є людина, що подасть своїм синові каміння, коли хліб просити він, коли рибу проситиме, подасть йому гадину, лише як ви бувши злі. Треба добрі дари своїм дітям давати, скільки ж більше Отець ваш Небесний дасть добро тим, хто проситиме в нього. Що ви тільки бажаєте, щоб вчинили вам люди, і саме ще й тим ви, по всьому закону пророків. Ви ж сни людьми. Просторі ворота, широко дорога, що дайте погибель, не багато ходять. Стіньте ворота, ускає дорогу. Стіньте ворота, ускає дорогу, що веде до життя, і мало таких, що там її. Дивіться ваших крок, що приходять до вас у день увечері. Середники жовки, в їхніх болтах ви знаєте їх. Хіба що виноград на торнині збирають, а у фіділ біликів,
Кожне дерево добре родить добрі, а дерево зле родить лихі. Не може дерево добре родити плоду лихого. Ні дерево зле плодів добрих родити. Всяке ж дерево добре плодно родить, зрубується та огонь кидається, тож бо по їхніх плодах ви знаєте їх. Не кожен, хто каже до мене, Господи, Господи, йде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що на небі. Ото прийдуть мене того дня і скажуть, Господи, Господи, хіба не ім'ям Твоїм ми пророкували? Хіба ім'ям Твоїм демонів ми вганяли? Хіба ім'ям Твоїм чудо велике творили? І малошую тоді, я ніколи не знав вас. Віть мене всі, хто чинить беззаконня. Роботи той чоловік, що слухає цих мислів та виконує їх. Він чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені. Коли назлив родися річки, борі знялася днівники, вони сильний впав, а на камені був заснований. А той чоловік, що слухає цих мислів, велик не виконує, у чоловіка не бачено, що свій дім збудував на піску. Коли назлив родися річки, борі знялася днівники, вони сильний впав, велика була та руїна його. Suffer to be so now, thus it becomes us to fulfill our righteousness. It is written, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds out of the mouth of God. It is written again, you shall not tempt the Lord thy God. Get you come, Satan, for it is written, you shall worship the Lord thy God, and him only you shall serve. Repent, for the kingdom of heaven is at hand. Follow me, and I will make you fishers of men. Bless the poor in spirit, for there is the kingdom of heaven, that tomorrow he shall comfort you as a meek, he shall inherit the earth. Blessed who hunger and thirst after righteousness, they shall be filled. Blessed the merciful, they shall obtain mercy. Blessed the pure heart, they shall see God. Blessed the peacemakers, they shall be called sons of God. Blessed the persecuted for the righteousness' sake, there is the kingdom of heaven. Blessed you when men revile and persecute you, and shall say all manner of evil against you falsely, for my sake. Rejoice, be exceeding glad. Great is your reward in heaven, for so they persecute the prophets which were before you. Salt of the earth. The salt was his savor. Where is it be salt? And then good for nothing, but be thrown under the foot of men. You light the road. The city, the set and hill cannot be hid.